Вибухи і стрілянина. Таку картину у центрі Одеси побачила тернопільська делегація, розповідає Ігор Крочак, військовий журналіст і голова тернопільського пункту підтримки військово-морських сил України. Учасники мирної ходи за єдність України до наступу провокаторів були не готові, коментує журналіст. Переважній більшості студентства вони не захищені були нічим. Не мали самооборонівці, так, вони були, мали каски, дехто був в броніках, бронежилетах, дехто був без. Ми думали, ну буде звичайний просто марш єдності, зберуться, будуть вони в одному місці, ці в другому. Тобто, так як воно показувало, ніхто не сподівався, що буде, от, що міліція не спрацює, не розведе ці два табори. Вона мені так видавалося дивним взагалі дії одеської міліції, вони стояли. Ігор Крочик розповідає, сепаратисти були мічені. На руках мали червоні або георгіївські стрічки. Але, що його вразило, червоні стрічки на руках мали і деякі міліціонери. Активних дій від правоохоронців так і не дочекались, каже Ігор Крочик. Сепаратисти ж намірено йшли у наступ. У протистоянні на вулицях Одеси було багато постраждалих. Через дим, розповідає журналіст, важко було фотографувати і розгледіти якісь деталі. Проте зброя у проросійських активістів була, каже він. Про це свідчить і характер поранень, пояснює Ігор Крочик. Вони не від травматичного пістолету. Не можу сказати, що це був бойовий автомат Калашникова, що це був Сайга, ну, тобто є такий варіант мисливський. Але що це був явно це автомат. Я розбираюся в зброї досить непогано, але здалека. Тобто з примкнутим магазином і тому подібне. Тобто це проросійські настроєних демонстрантів в лапках. Був випадок, просто прийшов явно провокатор, тому що він зайшов в українську тупу, почав викрикувати «Новоросія» і інші такі гасла. І по моментом потягнувся за під куртку, під піджак, в нього піджак був. І Леонід Олексійович, можливо, один з перших, вже там інші активісти скочили, а в нього в кобурі пістолет.